побажаннями злагоди у нашому спільному домі та позитиву у житті кожного у вас вітає Хмельницька телекомпанія «Поділля Центр». На часі в прямому ефірі тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині ми будемо говорити про децентралізацію. Як цей процес відбувається в нашій області, які можливості отримали об'єднані територіальні громади і з якими проблемами вони зіштовхуються в ході своєї роботи, в ході формування? Чи все легко і просто, і чи все зрозуміло, і чи всі важелі дав для представників органів місцевого самоврядування законотворець? Про це все говоритимемо найближчим часом. Та спочатку рекламний ролик, власне, соціальний ролик, який пояснює, що ж має на меті ота децентралізація. Це пан Михайло, голова сільської ради. Він знає, що в Україні проходить реформа із децентралізації, і громади отримують більші повноваження та нові можливості. Проте від старої системи у спадок пану Михайлу залишились розбиті дороги, недостатня інфраструктура, недобудовані садочки, жалюгідні медичні заклади. Як же зробити так, щоб були забезпечені потреби всіх жителів громади? Куди рухатись далі? А куди може рухатись корабель без курсу? Щоб з пункту А потрапити до пункту Б, потрібно насамперед знати, де він знаходиться і як туди дістатись. Громаді необхідно розробити стратегію розвитку. Лише тоді можна досягти бажаного, до того ж, найоптимальнішим шляхом. Відомо, що в Україні були різноманітні стратегії та плани розвитку, які змінювалися разом із керівництвом держави. Та чи можемо ми підтвердити, що ці стратегії торкались власне тих проблем, що є у конкретної громади? Пан Михайло звертався до експертів, але експерти, не проживаючи у громаді, не могли достеменно знати, що саме необхідно людям. Одного дня пан Михайло вирішив: досить, і звернувся до громади села. Ми хочемо іншого. Хочемо, щоб план розвитку був нам близький та враховував наші потреби. Стратегію розвитку громади мають створювати ті люди, котрі живуть у цій громаді, знають її потреби, проблеми та те, як вони хочуть жити. Спільно вирішили запросити фахівців, котрі допоможуть людям сформувати спільне бачення розвитку своєї громади та створити стратегію розвитку. Бо у кожної громади потреби ж різні. В одній хочуть мати у своєму селі дитячий садок, а інші – будинок культури. А ще в якійсь громаді потрібно облаштувати зупинку. Саме ми, громада, визначаємо той пункт Б, куди наш корабель має йти. То який же ефект буде отримано, якщо громада самостійно визначатиме напрямки розвитку? Ефект залученості. Звісно ж, люди, котрі залучені до створення стратегії розвитку громади, відчувають певну відповідальність. Окрім того, вони вносять свої ідеї, над котрими часто мають бажання працювати, в тому числі на громадських засадах. До того ж, перевагою цієї моделі є її стійкість. На відміну від стрибкоподібного розвитку під впливом зовнішніх факторів, ця модель слугуватиме поступовому та безперервному розвитку громади. Люди створюють стратегію розвитку громади, народжуються ідеї, які згодом лягають в основу проєктів. До таких проєктів долучаються депутати, члени виконкому, інвестори. Один проєкт плавно переходить у інший. Розвиток триває, якість життя у громаді покращується. Отже, чи все так гладко, як йдеться у соціальному ролику, а чи на тому шляху децентралізації наші об'єднані територіальні громади зіштовхуються з низкою перепон, проблем? Про це говоритимемо сьогодні у цій студії із директором Хмельницького регіонального центру розвитку місцевого самоврядування Сергієм Віталійовичем Яцьковським, начальником управління регіонального розвитку та будівництва Хмельницької облдержадміністрації Вірою Іванівною Бригадир та Альбертом Івановичем Супковим, головою Сатанівської об'єднаної територіальної громади. Телеглядачам нагадую, що працюємо для вас у прямому ефірі 61 90 60. У цій студії ще очікуємо на Франца Скримського або ж його помічників, на голову Полонської міської об'єднаної територіальної громади. А моє перше запитання, Сергій Віталійовичу, до вас. От, власне, Хмельниччина – одна з лідерів серед областей України за темпами проведення тієї децентралізаційної реформи. На сьогодні вже маємо скільки? 27 об'єднаних тергромад? 26 об'єднаних тергромад.
які найскладніші проблеми? Це незнання, невміння чи, власне, боязнь отого нового, з чим зіштовхнулися люди? Я б вважав, що, по-перше, я хочу сказати, що децентралізація – це процес. Процес, який відбувається не за один рік. Тобто це не означає, що 1 січня створилися громади, і вони от за рік побудували, як колись казали, комунізм в окремо взятому селі. Тобто зрозуміло, що це процес поступовий, це процес, який пов'язаний тільки з тим, що керівник громади вкладає якісь ресурси в розвиток інфраструктури. Це процес зміни підходів, зміни свідомості, в тому числі жителів самої громади, розуміння і усвідомлення, що на сьогоднішній день вони приймають рішення на своїй території. Що стосується проблем, ну, мабуть, що однією з найбільших проблем, з якою, я так думаю, зіткнулися громади, це брак професіоналів в певних напрямках. Тому що, якщо громади, які знаходилися в районних центрах, або біля районних центрів, могли собі дозволити чи запросити, чи запропонувати, скажімо, вищу заробітну плату фахівцям, які працювали чи в фінансових службах, чи в податковій, чи в казначействі, то на сьогоднішній день, особливо в громадах суто сільських, не завжди кожен захоче поїхати на роботу в село. І це є проблема. Проблемою є також той факт, що, ну, я би сказав так, готовність певних керівників до освоєння значних сум коштів, які в них от з'явилися завдяки фінансовій децентралізації, завдяки тому, що держава виділила ці кошти, ця готовність наразі, не дивлячись на величезну кількість навчань, роз'яснень, вона виявилась не дуже високою. Я хочу підкреслити окремих, не всіх. Тобто я би не хотів всіх обійняти. Тому тут величезна роль має відводитись в подальшому навчанні, в подальшому проведені якихось тренінгів і семінарів для посадових осіб цих об'єднаних громад в питаннях ефективного використання ресурсів, в питаннях вміння розподілити і якісно використати надані їм державою повноваження. Підкреслюю, що об'єднана громада вперше отримала в своєму розпорядженні ресурси, повноваження і ще одна річ – відповідальність за прийняті рішення. Сьогодні відповідальність за використання коштів вона знаходиться на об'єднаних громадах. Не держава свої зобов'язання виконала, вона надала ресурс для того, щоб громади могли розвиватись. А от ефективність використання цього ресурсу – це робота депутатів, виконкому і голови. Власне, про фінанси і які це, про які суми поговоримо згодом. Але, Альберт Іванович, власне, ви розпочали зі стратегії, так? Так, ми розпочали стратегію розвитку об'єднаної територіальної громади. Дякувати Інституту громадянського суспільства, де ми виграли конкурс на пілотний проект на супровід об'єднаних територіальних громад про проведення стратегії розвитку. Ну, 6 місяців ми займалися стратегією розвитку. Тобто засідало 3 засідання робочих груп було, де ми визначили першочергові завдання розвитку територіальних громад на 2016-2020 роки. Власне, пріоритети, які вони? Ну, пріоритети визначали. Чи складно було їх визначити для вас? Повірте, було дуже складно, тому що в територіальній громаді знаходиться 11 сіл, бувших 5 сільських рад. Кожен населений пункт бачив свої перспективи, бачив свій розвиток об'єднаної територіальної громади. Першочергові завдання, які стояли перед територіальною громадою, ми згрупували і підготовили на сьогоднішній день, вийшли на 53 проекти, де 49 проєктів першочергових розвитку стратегії війшло в саму програму територіальних громад. Це водогони, це благоустрій території, це освітлення, ремонт дошкільних навчальних закладів, ремонт самих скважин, будівництво спортивного комплексу, відновлення всієї інфраструктури, в якій в об'єднаній територіальній громаді потрібно для того, щоб територіальна громада стала потужною, самодостатньою, а також першочергово приведення інвестицій і запрошення інвесторів для територіальної громади, збільшення надходження в самий бюджет. Можна я, будь ласка, одне слово добавлю? Для того, щоб було зрозуміло, ми будемо говорити такими грамотними, розумними термінами, і я думаю, що нас не всі зрозуміють. Тому я от хочу пояснити простіше.
Якщо зробити опитування в школі, але розділити наших людей, яких ми опитуємо, на групи, скажімо, адміністрація, вчителі і діти, і попитатися встановити, що для них буде стратегічною проблемою, то, скажімо, для адміністрації це може бути там ремонт криші. Для вчителів це може бути шкільне приладдя, доски, парти. А для дітей або принаймні графік роботи. Або так? графік роботи, а для дітей не смачні котлети в столові. І для дітей це буде проблема стратегічна, щоб котлети були смачними. А фактично, з точки зору стратегії, в цій ситуації треба дивитись, можливо, в цю школу треба перевести дитячий садок, зробити міжшкільне навчально-виховне об'єднання, таким чином зекономивши ресурс на майбутнє, давши можливість утримувати обидві будівлі. Тому що, можливо, в цій школі залишилось всього 40 дітей. От різниця в підходах. Ми робимо те, що треба в цю секунду, чи ми думаємо про те, що буде через 5-4-3-2 роки. Власне, про те, як децентралізація має вирішити проблему браку надання якісних послуг у наступному ролику. І далі продовжимо. Час робити великі зміни. Як нам надати людям найважливіші послуги доступно та якісно? Завдяки децентралізації влади. Реформа оптимізує розподіл повноважень між громадою, районом та регіоном. Громада відповідатиме за дошкільну та шкільну освіту, швидку допомогу, охорону правопорядку, пожежну охорону. Район відповідатиме за спеціалізовану шкільну освіту, вторинну медицину. Регіон відповідатиме за профосвіту, спеціалізовані медичні центри, регіональну інфраструктуру. Час робити великі зміни. Чи складно, Альберте Івановичу, на сьогодні от розділити ті повноваження? І чи готові сьогодні ті старости, яких обрали люди в вашій територіальній громаді, брати на себе, в одному випадку, брати на себе повноваження, а в іншому ділитися ними з вже депутатами з об'єднаної територіальної громади? Ну, на сьогоднішній день, каже, наші всі старости, каже, через інститут підвищення кваліфікації пройшли навчання. Це дало поштовх для того, щоб вони знали, що на них покладається, яка на них лежить відповідальність і що вони повинні надавати, які послуги, починаючи з довідок і оформлення довідок про смерть, а також надавати послуги всій громаді, де вона їх вибирала. Це в першу чергу знати, що в громаді робиться, бути з громадою одним цілим, знати, як громада реагує на об'єднану територіальну громаду. Співпраця з депутатами дуже велика, на сьогоднішній день покладається на них відповідальність, тому що без зв'язку з громадами, без зв'язку з самими жителями населених пунктів, дуже важко на сьогоднішній день роз'яснювати перспективи розвитку об'єднаної територіальної громади. Депутати повинні працювати на своїх округах, доносити ту інформацію, яку розглядаються. Скільки часу, до речі, ваша об'єднана територіальна громада вже існує? Вже рік, так? Так, вже рік. Вже рік. За цей рік ви, як керівник об'єднаної тергромади, побачили бажання старост перетягнути фінансову ковдру в своє село? Ні, в нас такого немає, тому що всі питання, які вирішаються з використанням коштів з бюджетом, старости всі присутні на засіданнях, тобто виконавчого комітету чи в бюджетній комісії, і немає перетягування, як кажуть, канатів з однієї сторони на другу. Всі працюють на розвиток об'єднаної громади. І таких... А чи отримали ви ресурс? Наскільки, от, якщо порівняти, взяти тих 11 сіл, які були раніше, і їхній бюджет, і нинішній бюджет об'єднаної територіальної громади? Ну, набагато більше отримали ресурс, навіть з податку ПДФО, що нам сьогодні залишається 60%. Це великі кошти для того, щоб можна було в громаді виконувати ті повноваження, на які сьогодні в нас стоять завдання, і першочергово вирішувати питання по чи то наданню послуг,
послуг. Ми на сьогоднішній день створили, значить, у нас працює вже державний реєстратор юридичних фізичних осіб. У нас працює, значить, міграційна служба, приписка, виписка, де ми надаємо послуги населенню. Це вже, тобто люди не їдуть в городок, вже не їдуть послуги. В городок, вони вже, да, вони вже отримують ці послуги вже на місцях. А це також, каже, соціальні працівники працюють на місцях. Зараз ми плануємо все-таки створення ПМСД, тому що на сьогоднішній день необхідно надавати більш якісні послуги населенню в медичному забезпеченні. Ну і в цьому повинні в першу чергу бути нам в допомозі. Це робота депутатського корпусу і також робота самих старост. Віро Іванівно, скажіть, будь ласка, якщо поглянути загалом на картину щодо фінансування власне об'єднаних територіальних громад, що на їхній розвиток, на їхню підтримку, Хмельниччина, наскільки мені відомо, має найбільше фінансового ресурсу на ці цілі. Так, Хмельниччина дійсно має найбільший фінансовий ресурс, тому що ми маємо в минулому році створено 22 об'єднані територіальні громади, Тернопільська область має 24 громади, але Тернопільська область отримала 141,6 мільйона гривень, а Хмельницька область найбільша в Україні, це отримала 216,3 мільйона гривень на розвиток інфраструктури об'єднаних територіальних громад. Ну, я дуже би хотіла, щоб жителі Хмельницької області знали, які це цифри, то дозвольте... 216 мільйонів, на що ці кошти мали би піти? Ці кошти йдуть відповідно до постанови, цільові кошти на рахунки об'єднаних територіальних громад. Розподілені вони були відповідно до чисельності сільського населення і площі. Формульний розподіл, розподіл проведено по формулі справедливо. Я так думаю, Альберт Іванович це підтвердить. Ну і це значна сума коштів. Вони йдуть на все, на школи, на лікарні, на дороги, на придбання спецтехніки, на вуличне освітлення, ну, на будь-які потреби, які необхідні. Ну, це виключення зарплати, там, премії, от на це не можна. Да, на тільки на розвиток. Тільки на розвиток. Тільки на розвиток інфраструктури об'єднаних територіальних громад. Це стосується і міських, і сільських об'єднаних тергромад? Чи б... немає всіх, значення? Всіх разом, так. Да. Тому, якщо ви хочете, я трошки про ці кошти хочу розповісти. По кожній громаді окремо. Берездівська громада Славутського району, їй передбачено 9,4 мільйона. Вже профінансовано 7,3 мільйона гривень. Цією громадою освоєно 52,4% від загального обсягу профінансованих коштів, тобто 3,8 мільйона. Вітівці передбачено 7 мільйонів 200, профінансовано 5 мільйонів 600, освоєно 1 мільйон 800 або 31%. Міська Величиська громада, 100% освоєння коштів, передбачено 14,4 мільйона, профінансовано 11,2 мільйона, 100% всі кошти освоєні. Ганопільська громада, 13,2 мільйона передбачено, профінансовано 10,3, освоєно 6,9 мільйонів або 66,9%. Гвардійська, передбачено 6,5 мільйонів, профінансовано 5,1 мільйон, освоєно 743 тисячі або 14,6%. Гуменецька, передбачено 10,400, профінансовано 8,1 мільйон, освоєно 7,3 мільйона або 89,8%. Дунаєвецька міська, передбачено 21 мільйон, профінансовано 16,3 мільйона, освоєно 1 мільйон 100 або 6,8 від обсягу профінансованих коштів. Селищна Дунаєвецька, передбачено 8,2 мільйона, профінансовано 6,4 мільйона, освоєно 1,1 мільйон або 17,3%. Китайгородська сільська, передбачено 5,1 мільйон, профінансовано 3,9 мільйона, освоєно 1,2 мільйона, 29,9% освоєння коштів. Колебаївська, 3,6 мільйона, профінансовано 2,8 мільйона, освоєно 1,5 мільйона або 54,1%. Летичівська селищна, 12,7 мільйонів, профінансовано майже 10 мільйонів, освоєно 1,3 мільйона або 13,3%. Лісогрінівецька, передбачено 7,8 мільйонів, профінансовано 6 мільйонів, освоєно 2,3 мільйона, 37,6%. Маківська, передбачено 5,5 мільйонів, профінансовано 4,3 мільйона, освоєно 82
тисячі або 1,9% від загального обсягу профінансованих коштів, не передбачених. Меджибіж передбачено 8,2 мільйона, профінансовано 6,4, використання 0. Угу. Тобто абсолютно не готова громада до використання коштів. Наркевицька 5,7 передбачено, профінансовано 4,4, використання 2,4 або 53,1%. Нова Ушиця передбачено 22,8 мільйона гривень, профінансовано 17,7, освоєно 7,1 мільйон, 42% використання. Полонська міська 13,8 мільйонів передбачено, профінансовано 10,7 мільйонів, використання 2 мільйона 200 або 20%. Понінківська 3 передбачено, 2,3 профінансовано, використання 913 тисяч або 39% від профінансованих. Розсоша 4,1 мільйон передбачено, профінансовано 3,2 мільйона, використання 351 тисяча або 11%. Сатанівська громада передбачено 5 мільйонів 900, профінансовано 4,600, використання 4,1 мільйон або 89,7%. Це лідери. Стара Синява 17,6 мільйонів передбачено, профінансовано 13,4 мільйона, освоєно 6,8 мільйонів або 49,9%. І Чорний Острів майже 10 мільйонів передбачено, профінансовано 7 мільйонів 800, використання 659 тисяч або 8,5%. Тобто в цілому по області з 216 мільйонів нам профінансовано 168,3%. Подали нам проєктні заявки 184 проєкти. Ці заявки подаються громадами, вони погоджуються облдержадміністрації, далі погоджуються Мінрегіоном, після того затверджується рішенням сесії громади і приступають до фінансування. З цих 184 об'єкта 116 проєктів вже реалізовуються, тобто використовуються кошти. І загальний обсяг касових видатків 64,9 мільйонів, в цілому по області 38,5% використання таких коштів. Здавалося б, сухі цифри, але за ними реальні проекти або їх реалізація, або абсолютна бездіяльність. Чому так стається? Тому що немає стратегії, не бачили, куди йшли, чи чому, Сергію Віталійовичу? Ну, як на мене, мабуть, в кожній об'єднаній громаді треба розбиратися індивідуально, не можна всіх завести під загал. Багато було проблем, як на мене, пов'язаних з тим, що сама постанова з'явилася по пам'яті 28 квітня, і фактично, тобто, реалізація цих коштів почалася з 5 травня, всі пам'ятають, що там були вихідні. Якийсь час громади витратили, оскільки це новостворені юридичні особи, якийсь час пішов на виготовлення кошторисних документацій, на експертизу, на погодження проєктів. Разом з тим, я згоден, що наразі, я взагалі, от перед тим, як аналізувати, я взагалі хотів би, користуючись нагодою, звернутися до глядачів, до жителів цих громад. Задавайте питання своїм депутатам і своєму голові, чому, маючи ресурс на рахунку, він не здійснює використання. Тому що, як на мене, це найбільша проблема. Якщо раніше, зазвичай, сільські, міські голови казали, ми не робимо. У нас немає ресурсу, немає звідки. Сьогодні, будь ласка, 216 мільйонів. Сьогодні ресурс є. І, вибачте, я не вірю, що, не буду називати прізвище ще раз, тому що, мабуть, що прізвище називати не гарно, і я, може, і не маю права, але просто по з людської точки зору, невже решта голів об'єднаних громад зроблені з іншого чисто, чим Альберт Іванович, який сидить зараз поряд з нами. Чому в одних вийшло, в інших ні? Чомусь Волочиську освоєння 100%. В Сатанові, там, в Гуменцях, тих, що є лідерами, ще якась частина громад, їм вдалося. Да, я знаю, що деякі громади саме зараз завершили процедуру тендерів. З юридичної точки зору можна наперед перерахувати тільки 30%, далі після завершення робіт перераховується решта. І якась частина з цим і пов'язана, що роботи ведуться, 30% перераховане. Але є такі, що не перерахували ще навіть 30%. І тут треба задавати питання, чому, куди ми йдемо. Мало того, я хочу сказати всім, що залишок коштів в громаді не залишиться. Тобто всі невикористані кошти будуть повернуті назад до державного бюджету. І на наступний рік вже ця громада отримує на цю суму менше. А враховуючи те, що громад буде майже вдвічі більше, суми, можна сказати, що порівняно з тими, що ми називали, умовно кажучи, з 216 мільйонів Хмельниччина отримує 100 чи 120 на 26 вже громад.
Це буде суттєво менше, і плюс ті громади, які не використали кошти в цьому році, вони на цю суму отримують менше. І тому, шановні виборці, задавайте питання своїм головам, чому сталася така ситуація, де і як працюють депутати. Тому тут не тільки питання голови, тут питання депутатів, рішення проходить через сесію. І чому така активність? Через короткий соціальний ролик ми далі продовжимо. Затримка є, а можливо нам режисер підкаже, а чи є коментар з приводу цього нашого прем'єр-міністра? Маємо технічні затримки. Разом з тим, гроші. Здавалося б, є ресурс. Альберте Івановичу, а чи складно реалізувати і освоїти ті кошти, які начебто держава дає? От ви про свої проекти. От на своєму досвіді хотілося б. Каже, в даному випадку кожний голова, кожні депутати відпрацьовували по-любому. Чи є в них стратегія, чи нема стратегії, вони знали, які першочергові. Ну, проблемні ж питання знають. Проблемні першочергові завдання, які лежать перед громадою. Тому вже в січні місяці ми почали реалізовувати стратегію, яку ми планували, але ми почали вже реалізовувати її. Тобто почали готувати проекти, працювати на перспективу. Ми на сьогоднішній день, я вже говорив, що ми розробили 53 проекти. З них 49 вже пройшли експертизу і готові до використання. Тобто ми ще можемо сьогодні далі проплачувати, якби були в ресурс, ми можемо ще виконувати ще більше робіт. Ми йшли на попередження. Тобто ми робили проекти, проходили експертизу, і коли вже тільки підійшли зміни регіону, кошти на підтримку розвитку об'єднаних територіальних громад, ми зразу почали заключати договори. Перші проекти подали, одні з перших подали проекти на висновки в обласну державну адміністрацію, одні з перших подали висновки на Мінрегіон, щоб нам дали підтвердження на використання цих коштів. Кошти вже були в нас з квітня місяця, вже почали поступати на рахунок. Такими словами, проекти, ви якісь називаєте їх. Що ви за ці гроші для своєї громади запланували зробити? Що почали робити? Насамперед. Першочергово стали робити, каже, водогони, тому що виникло питання, пропала в всіх криницях по селах вода. Ми почали робити водогін по селі Іванківці, водогін села Покрівка, Юрінці, Каменка, Клинове, де це більше десь коло 20 кілометрів водогону на сьогоднішній день вже зроблено. Також були кошти Мінрегіоновські для розвитку інфраструктури направлені на дороги по селищу Сатанів, де більше 10 тисяч квадратних метрів ми зробили, каже, асфальтове покриття та виложили в бруківку. Дали кошти на освітлення. Тобто це реально ми показали, що ці кошти ми використовуємо. В найдальшому селі, скажімо, на найдальшій вулиці Юринець тепер буде світло. Можна так сказати, чи ні? Так, а воно так і є. Ми зробили освітлення по Іванківцях десь коло 13 кілометрів і по селу Клиновому коло 17 кілометрів зовнішнє освітлення поробили, де до цього часу зовсім не було його. Чи складно вам знаходити мову з вашими старостами? Тому що кожен, я розумію, от ми говорили про службовців і про хотіли побачити, якщо наша техніка нас не підведе, то я думаю, ми покажемо його глядачам. Чи складно було знаходити з тими старостами спільну мову і казати, чекай, хлопче, чи шановний старосто там Іванковець, почекай трошки, ми спочатку зробимо в Сатанівці чи в Юринцях там освітлення, а не в тебе там водогін? Повірте, каже, з старостами ми зразу знайшли спільну мову, тому що ми зробили рівноподільний розподіл коштів. Угу. Тобто ми ні один населений пункт, який приєдналися в нас бувші сільські ради, ми розподілили кошти рівномірно. Не, що тобі більше, тобі менше. От є загальна сума і загальні суми. Чи тобто в тебе 2000 населення, чи в тебе 900 чоловік населення, ми не обідали ні одного. Всі проекти, які ми робили,
ну, починаючи роботи, якщо було скоріше по Іванківцях зроблено, експертиза зроблена і проєкт, каже, ми зразу кошти направили на Іванківці. Покрівка пішла Юринці, ми поступово вирішили всі ці питання, що в фінансовій частині ми нікого не обідемо і не перетягували канати, тобто, що ми тільки на центральну садибу Сатанова заберемо кошти, а на ці бувші сільські ради зменшимо фінансування. Ми рівномірно розподілили, і в нас ніяких питань не виникло по... Сергій Віталійович. Чого ви не хвалитесь дитячим садком в Іванківцях? Там же ж з нуля вже побудований. Також, да, ми... Від фундамента. Ну, рахуючи з фундамента, каже, ми реконструкцію частини будинку культури зробили під дитячий садок, де, от, я думаю, недільку якусь півтори ми його відкриємо, запустимо, де встановили також альтернативне опалення на твердому паливу котли, пропустили, нормально гріється. І ще частково, думаю, ми все-таки задіємо ці котли на опалювальну будинку культури, де дітки зможуть собі і дискотеки проводити, займатися художньою самодіяльністю, танцювальний колектив і так далі. Тобто, по суті, село почало жити... Так. Вдихнули на нове життя. Почало Сатанівські громади. Вживати. Так, також, каже, і перед будинками культури зараз запрацювали. Кожному доведено, скільки він має провести будинок культури, скільки концертів. Не менше 5 концертів кожний будинок культури має провести. І з них, каже, вони нас запрошують, ми на всі концерти приїжджаємо. І люди починають, каже, якщо на першому концерті було 30-40 чоловік, то зараз набирають повні зали людей. Люди починають чувствувати себе десь потрібними, хоча б в тому, що можуть вийти між межі люди і себе показати, так, і на людей подивитись. Що ж, про роль службовців в об'єднаних тергромадах. Наступний ролик, далі продовжимо. До реформи сплачені вами податки розподілялись центральною владою нерівномірно та не завжди справедливо. Місцева влада не мала ресурсів та не могла нести відповідальність перед громадою. Відтепер обрана вами влада має достатні ресурси, щоб виконати передвиборчі обіцянки. Планує і відповідає за напрямки розвитку громади та звітує перед вами за використання коштів. Все залежить від вас. Ваші повноваження, ваші ресурси, ваша відповідальність. Власне, Сергій Віталійович, в підтвердження ваших слів, так? А от чи готові наші новостворені об'єднані територіальні громади і люди, які стоять за кожним тим обраним новим депутатом, обраним старостою, головою об'єднаної територіальної громади брати на себе відповідальність? От ви їздите, спілкуєтесь, бачите. Ань, ну, розумієте, я скажу так, ми точно станемо ще десь на граблі, і точно цими граблями ще десь получимо по лобі. Що стосується... Головне не танцювати на тих граблях. Головне не танцювати. Угу. Для цього, щоб не танцювати, я можу сказати, от, спільно, там, обласна адміністрація, обласна рада, Центр підвищення кваліфікації державних службовців, Офіс реформ, за 2016 рік ми провели навчання 159 старост. Ми провели трьохдневні, це не то, що курси на день приїхали, трьох, а то й п'ятидневні навчання для юристів з об'єднаних громад, для землевпорядників, для бухгалтерів, для фінансистів, для секретарів, для голів. Зараз розпочинається навчання, юристів завершили, і зараз ми розпочинаємо навчання, друга частина навчання трьохдневного для бухгалтерів знову ОТГ. На кожному навчанні розказувалося, починаючи від порядку ведення документації, закінчується тим, що таке стратегія. Виступали представники управлінь адміністрації, розказували про нотаріальні дії, розказували про ведення реєстрації. Ну, тобто всі нюанси законодавства і роботи цієї. Абсолютно. От мало хто знає, що, наприклад, Міністерство юстиції надає близько 102 видів безкоштовних послуг. І на сьогоднішній день, умовно кажучи, старости, які зараз проходили навчання, їм представники юстиції розказували, яким чином ці послуги отримати. Зрозуміло, що якщо в селі в бабушки, там є її внука комп'ютер, вона його не буде просити, що зроби мені довідку, бо вона не розуміє, що це, і внук не розуміє. Старости вже починають розуміти, що він може таку послугу надати в селі, що не треба буде ні навіть в Сатанів їхати, ні навіть, можливо, в район. Ми повинні... Що таке децентралізація? Суть її – це наблизення послуги до людей. Тобто будь-які послуги повинні надаватися там, внизу. Люди повинні зрозуміти, що вони, що навіть голосне слово «послуги», ті самі довідки, та сама можливість. І староста, він по суті свій, він не тільки для довідок.
Староста – це благоустрій території, староста – це очі і вуха сільського голови, староста – це організація роботи самого села, об'єднання в одне ціле. Сільського будинку культури, школи, бібліотеки. До речі, я от хочу сказати, бібліотеки. Нова роль бібліотек на сьогоднішній день – це центр поширення інформації. Ну, просто за книжками, ми вже перестали ходити. Сьогодні інтернет знає більше любого професора. І сьогодні бібліотека, комп'ютеризована з інтернетом, має стати центром поширення інформації. І 30%, до речі, громад, 30% громад виділили кошти на комп'ютеризацію бібліотек. Власне, повертаючись до питання статусу старости, на сьогоднішній день вже наші законотворці внесли зміни. Внесли зміни, там чекаємо ще, мабуть, ще чергового голосування в другому читанні, але разом з тим. Вже маємо всі ті повноваження. А чи вміють, чи навчилися вже ті старости ними користуватися? Чи ми поки що ще в процесі тому? Ну, от, ви знаєте, для того, щоб навчитися ниряти під воду з маскою, треба, мабуть, раз затренувати. І на четвертий раз ти вже попливеш. Сказати зараз вам офіційно, що старости навчилися, по-перше, всі люди різні. І хтось знав, як на комп'ютері, де вкл-викл, і все. А хтось міг ним користуватися на такому рівні, що міг зайти на сайт Мін'юста і отримати витяг з реєстра, який надається безкоштовно, і надати підприємцю на тобі от твій витяг. Тому сам підхід до старост, він мусить бути різний. Я, по-перше, хочу нагадати, що старост ніхто не призначав. Їх обирали люди. Люди обрали собі владу. І вибачте, якщо люди дивились на сьогоднішній день на того голову, на того старосту, і вони його обирали, значить вони йому довіряють. І сьогодні просто сказати, що його треба поміняти, тому що він не справляється, мабуть, що є питання довіри людей до цієї людини. Задача органів влади, органів місцевого самоврядування, мається на увазі керівництва громади, навчити цього старосту, як працювати в сучасних умовах. Розказати йому, що таке стратегія розвитку його села, якщо він цього не знає. Навчити його працювати з електронними і іншими сервісами. Допомогти в організації роботи. А далі люди повинні зробити вибір. Після цього всього, пройшов рік, старосту вчили. Він їх влаштовує? Так. Він їх не влаштовує? Будь ласка, є процедура, відкликаємо. Що ж, що думає з цього приводу прем'єр-міністр України? Будь ласка, в наступному коментарі. Далі продовжимо. Ви ж самі обираєте свою міську раду. Ви самі обираєте свою владу. І ви самі розділяєте за неї відповідальність. Тому дуже важливо, щоб ми свою функцію виконували не тільки в той час, коли ми прийшли і проголосували. Я вважаю, що відсутність можливості подивитись трошки далі, ніж в один рік, це є теж проблема, це є виклик, і в тому числі для місцевих влад. От коли я був мером, у нас була дуже чітка стратегія. Вона була до 2020 року. Вона по сьогоднішній день, ця стратегія, реалізується. І ви можете подивитись, да, що і в енергоефективності, і в реконструкціях, і в модернізаціях, і в міському транспорті, і в міському середовищі, і в багатьох інших речах, і в освіті, і в охороні здоров'я. Є чіткі пріоритети, в які інвестується для того, щоб як і життя змінювалося людей. А насправді не по всім територіям ефективно використовуються ресурси. Ви правильно сказали, є кошти, які розміщені на депозитах. Тобто, фактично, от один із тих інструментів мотивації, які ми створюємо, заплати за своє майно сам комунальні послуги. Це буде означати, що кожен з них буде зацікавлений в тому, щоб модернізувати, утеплювати школи, замінювати вікна, робити індивідуальні теплові пункти, модернізувати котельні, теплотраси, робити так, щоб ці будівлі витрачали менше ресурсів. Тоді вони будуть заощаджувати більше грошей. Тобто, от такими інструментами, в тому числі, буде підвищена відповідальність. Але хочу ще раз підкреслити, що нам треба ряд ще законодавчих ініціатив, які підвищать відповідальність, в тому числі новий закон про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування. Це дуже є важливий закон, який чітко передбачає там і відповідальність, і кар'єрне просування, і так далі, і так далі. Багато речей, і фінансування, в тому числі, і заробітних плат. Багато речей, які будуть впливати на якість. Але саме головне – це вибори. Ми маємо обирати тих, хто здатен.
Власне, мабуть, цьому нашим людям ще треба вчитися. Разом з тим, нові об'єднані територіальні громади. Хтось спрацював добре, створив оту стратегію розвитку. Вже вони бачать, куди вони йдуть, де їхній пункт А, в якому вони стані знаходяться, де їхній пункт Б. Так? Куди має прийти Сатинівська об'єднана тергромада в 2020 році, і, можливо, не 53 проекти буде вже, а 153, дай Боже. А чи всі наші об'єднані понад 25 зараз, чи 26 об'єднаних територіальних громад, чи бачать вони, куди рухатись? Чи дуже багато в процесі руху, але до кінця не розуміють, куди вони йдуть? Ну, з тих, скажімо так, відкритих джерел, які на сьогоднішній день є, мені відомо про те, що найбільш якісні, я б сказав, стратегії розроблені – це Сатанові Волочиську. Розроблений план – це не стратегія, хочу підкреслити, є велика відмінність. Розроблений план стратегії в Берездові, в Маковій Меджибіжі, але це ще не стратегія, це тільки план. Тобто план це підготовчий, угу. Етап. Разом з тим, той самий Меджибіж, Маків, в них найменше використання тих коштів. Правильно, саме тому на ці громади був зроблений упор, що там нема або не чітке бачення, давайте будемо надавати допомогу. Крім того, я знаю, що стратегію почали займатися стратегією Дунаєвецька міська громада. Ну, ви розумієте, от стратегія, як ви бачили в ролику, це не є документом, який розробив хтось для когось. Стратегія – це план дій, в якому приймають участь всі жителі громади. Іначе він є неефективним. Це просто папка, яку поклали на стіл і про неї забули. Віра Іванівна, 216 мільйонів – величезна сума, але вона не єдина для, власне, не єдиний ресурс для розвитку об'єднаних громад, наших сільських територій. Так же? Нещодавно на колегії йшла мова чи не про майже півмільярда коштів. Так, дійсно, в область спрямовані державним бюджетом такі кошти. Крім субвенції на розвиток інфраструктури об'єднаних територіальних громад, у нас є Державний фонд регіонального розвитку, це 113 мільйонів. У нас є субвенція на розвиток окремих територій, це 72 мільйони. У нас є субвенція на зону спостереження 30-кілометрову Хмельницької атомної електростанції, 13,3 мільйони. І в кожному з тих джерел фінансування є так само проекти об'єднаних територіальних громад. 113 мільйонів по фонду регіонального розвитку ми надали 20 мільйонів на об'єднані громади. Це і на створення підрозділів пожежної охорони, 4 об'єднані територіальні громади, і на школу в міській Полонській громаді у нас виділені кошти, на амбулаторію виділені кошти. Тобто ми зі всіх джерел намагалися надавати підтримку об'єднаним територіальним громадам. І ваше бачення, чи вдасться їх використати? І якщо раптом, не доведе Боже, не вдасться, не складеться, чи не вийде так, що наступний рік для наших об'єднаних територіальних громад стане скрутним, тому що всієї оцьої фінансової підтримки на наступний рік не буде, тому що не змогли використати зараз? Ця підтримка, я сподіваюся, буде, тому що в проєкті закону України про державний бюджет вона закладена, але я думаю, що вона буде не в такому обсязі із-за того, що по всій Україні буде створено 368 громад. Я думаю, що питання використання коштів державного бюджету взагалі на особистому контролі голови, і кожний голова об'єднаної територіальної громади розуміє відповідальність, яка лежить на ньому. Сергій Віталійович, на сам кінець нас залишає буквально 30 секунд. Чи є шанс, чи є можливість дати кошти, перенаправити, перерозподілити ці кошти для тих громад, хто справляється? Немає. Немає. Такої можливості немає. Кошти, які йдуть напряму на громаду, які не будуть використані до 31 грудня, 1 січня, 31 грудня повернуться до державного бюджету України. Так само кошти фонду регіонального розвитку, по всім джерелам абсолютно вони йдуть в державний бюджет. Що ж, хочеться сподіватися, що наші об'єднані тергромади, хто ще не включився в цей процес, все-таки знайдуть сприховані ресурси, аби покращити життя мешканців своїх громад. На цьому наш час на сьогодні вичерпаний. Думайте, аналізуйте, робіть висновки. Побачимось.